Миску жай! Ай, как мало атакуе! Чешо? Я знаю. Ебало, о! Ты не завалишь. Я бы знала, как твоя мать, то я бы писала, сказала, что ты... Ну, надо, бабки, найдите. Ты... Хуёво на все ходите? Куда сюда? Ну, я кажу, щоб мене Бог накарав. Та їбало, блядь, диви, нахуя от так? Вона-то дура, зараз йде в монастир, блядь, просити хавати. Я отвечаю, за 5 хвилин, короче, блядь, прийде монашка і дай їм хавати, піздець. Опа, іще Миколай, йде Миколай. О, бачиш, ну, анекдоти, кажи, да, анекдоти. Це Миколай подарунки несе. Миколай подарунки його несе, бачиш, циган малий. Так, чекайте, то якась машина їде, треба не чканутися в кущі. Опа, опа, все так, я занекався. Так, малого, малого, опа, вон, Миколай йде. Миколай, Миколай. Опа, так, переходимо сюди, машина приїхала. О, блядь. Так, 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 опа, опа. Міско! Сам йди нахуй, їбало заткни, малий йобаний йде. Хуйло сране. Сама закрий, бля! Це відео нині в Ютубі буде! Відео за, блядь, за 10 хвилин в Ютубі буде! Мені до вайфаю недалеко йти! Шпілі-вілі, йобані, бля! Так, блядь! Опа! Так, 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 вставай, вставай! Та блядь, так іди, я все. Я назад нікуди не піду, на. Вон вони, бачиш, міску, далеко. Хуй, на компі буде нормально, бля. Да, да. Та й багайся, дебіл. Да, блядь, вже нахуй. Ну вже 10 мегабайт займає. Буню, ще одну. Опа, Буня їде, хоче, блядь, їх відпіздити. Ти що, дебілка, бля? Закрийся, в Ютубі. Знаєш, скільки в мене переглядів буде? Дебіл, та ти в Ютуб не кидай, дебіл. А чого? Знаєш, скільки в мене переглядів буде? Дебіл, дебіл. Якраз, о, піздец. Сам ти дебіл. Ну, так, це в'єкніші.